Заробітна плата не нижче законодавчо встановленого мінімального рівня, а це наразі 6,5 тисяч гривень. Така норма діє в Україні, щоправда, не всі підприємці її дотримуються. І Закарпаття тут не виняток. Зарплата має бути відповідною, яка зазначена в документах, правильно? Ось так? Ні, ну, або премія якась, якщо більше, то премія і тільки. Тому... А якщо, як ви думаєте, якщо менше мінімалки отримує, що це означає для людини? Це несправедливо, як мінімум. Ну, людина, яка ФОП, вона зазвичай заробляє більше, ніж той, хто, кому вона виплачує зарплату, правильно? Ось. Як мінімум, це несправедливо до, по відношенню до людини, якому вона виплачує зарплату. Дуже негативно, тому що, по-перше, не йде людині стаж, по-друге, держава не отримує свої кошти, і, по-третє, потім немає з чого виплачувати соціальні види допомоги, такі як пенсії, стипендії і все інше. Любий документ, що підтверджує трудові відносини, які тягнуть за собою виплату зарплати, повинен містити хоча б мінімальний рівень заробітної плати або і більше. Адже з цієї суми треба заплатити податки, військовий збір і внески у пенсійний фонд. Маємо такий досвід, гіркий для тих, хто приходить, коли люди звертаються до нас і просять підтвердити страховий стаж, це сплату пенсійних внесків, взагалі підтвердити діяльність приватного підприємця. За періоди, починаючи, буває 93-й рік, це вже, слава Богу, скоро 30 років. І будьте добрі, підтвердіть, що я був підприємцем з 1993 по 2003 рік, наприклад. Тому що людина звертається за пенсією в пенсійний фонд, а їй кажуть, а вам стажу не вистачає, вам пенсія не положена, ви на неї вийти не можете. І починаються пошуки додаткових років, які би дозволили людині піти на пенсію і отримувати цю пенсію. Зараз майже 7 тисяч підприємств проти 6267 на початок року у Закарпатті нараховують заробітну плату. Про це звітують податківці краю. Збільшилася як кількість суб'єктів господарювання, так і чисельність працевлаштованих осіб. Завдяки цьому фактично збільшились надходження податку на доходи фізичних осіб в цілому по Закарпатській області. Так, якщо станом на сьогодні до зведеного бюджету державного і місцевого по області надійшло 3,3 мільярда гривень ПДФО, то за аналогічний період минулого року 2,4. Тобто фактично на 900 тисяч надходження збільшилось. Тут слід зауважити, що 64% цих податків припадають саме на місцевий бюджет. Разом з тим, певні підприємства виплачують зарплату своїм працівникам менше законодавчо встановленого рівня, а інколи і у конвертах. Наразі закарпатські податківці проводять з ними роз'яснювальну роботу. Якщо фірма виплачує підприємство або своє господарювання, виплачує громадянину заробітну плату менше законодавчо встановленого рівня, тобто менше ніж 6500 гривень, то єдиний соціальний внесок він утримує з мінімальної зарплати. Тобто, ну, для прикладу, якщо своє господарювання виплачує громадянину зарплату в розмірі там 2000 гривень, 3-2,5, ну, без різниці, менше ніж 6500, то єдиний соціальний внесок вираховується саме із 6500 гривень. Тобто підприємство не сильно економить на цьому, так? Але разом з тим от є от певна кількість суб'єктів у нас, які от виплачують заробітну плату менше законодавчо встановленого рівня. Торгівля, ремонт авто, побутової техніки тощо. На такі галузі економіки припадає найбільша питома вага підприємств, що нараховують зарплату у розмірі менше мінімалки. Це приблизно 40-45% от на цих підприємствах громадяни отримують заробітну плату менше ніж 6500 гривень. Підкреслити насамперед роботодавцям, а також і громадянам, щоб не отримували заробітну плату в конвертах. Бо цим самим роботодавці позбавляють вас елементарного соцзахисту. Контроль за дотриманням цієї норми покладена на управління Держпраці. Проте податківці краю наголошують на громадянському обов'язку кожного на своєму місці робити все для перемоги України, у тому числі платити податки, які наповнюють бюджет і підтримують обороноздатність країни.